Польоти на дронах, майстер-класи з робототехніки, а ще пізнавальні лекції з астрономії, фізики, хімії та археології. У Дніпрі півсотні дітей з Маріуполя пройшли 4-денний курс від громадської організації «Ноосфера». Все відбувалося на 3 локаціях на території ДНУ. Які активності там проходили, чи сподобалося дітлахам, наші журналісти відвідали разом з ними заняття. З коробкою різнокольорових деталей за столом 12-річний Семен. Хлопець каже, з усіх частинок десь за годину може скласти робота, який сам переноситиме предмети. Цьому хлопець раніше ніде не навчався, хоча й зізнається, у конструкторських справах не новачок. Збирав конструктори, але не такі цікаві, як це тут. І як програмувати треба, це не звичайний конструктор, це більш цікаво і увлекательно. Захопити увагу підлітків і відволікти їх від війни – це й було основною метою, каже викладачка з робототехніки Тетяна Ковальова. Разом із дітьми вона збирала конструктор вже 3 рази. То що й в четверте у них все вийде, не сумнівається. У нас молодь дуже потужна, тому буквально декілька хвилин пояснити. Головна задача дітей – це просто включити максимальну увагу, і вони дуже швидко все схвачують. А це вже на іншій локації найменшенькі скупчились біля дронів. Спершу усі стоять тихо, та тільки-но коптери починають літати, емоції діти не стримують. Мати 4-річного хлопчика каже, таке дозвілля сина їй до душі. На цих літніх канікулах вона постійно шукає варіанти, як зайняти малого. То, що діти зараз не ходять в дитячий сад, сидять вдома, сходять з ума, і тим більше після емоціонального стану, після Маріуполя, дуже довго не могло наладитися, тому ми при першій можливості попали сюди в цей лагер. Дитинку дуже подобається. А тут діти малюють просто небо. Викладачка їм дала завдання створити власний дизайн ракети. Фантазію, каже, не обмежувала. Вони могли використати усі кольори, які вони бачать. Дехто зробив веселку, дехто зробив квіточки і так далі. На 3 локаціях зібрали півсотні дітей, розповідають організатори. Усі вони з Маріуполя. І тут взяли участь у розважальній 4-денній програмі. До програми входять різні майстер-класи. Це і майстер-класи з робототехніки, з ракетомоделювання, з розробки комп'ютерних ігор, а також пізнавальні лекції з астрономії, хімії, фізики і навіть інноваційної археології. Після курсу всім учасникам сертифікати. Та педагоги та лектори кажуть, головне, що діти поспілкувались між собою і хоч на мить забули про жахи війни. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».